останніми тижнями досить серйозно активізувалися певні антицерковні сили. На тлі попередніх місяців певної тиші, певного спокійного відношення до церкви різних верств суспільства, це виглядає досить різко, а деяких навіть певною мірою лякає. Протягом Страсного тижня досить багато говорилося про те, що церква немов би порушує умови карантину, що церква є тою середою, де розповсюджується коронавірус. Деякі чиновники навіть не цурались погроз і намагалися діяти по відношенню до церкви відверто бандитськими методами. Протягом Світлого тижня ми спостерігали кілька підпалів монастирів та храмів Української Православної Церкви. Тобто можна казати про те, що наразі проти церкви знов запущено кампанію. Кампанію з одного боку дискредитації та клевети, дискредитації та наклепу, а з іншого боку кампанії залякування. Але давайте подивимось на доступну всім статистику. Зараз ті люди, які причетні до формування статистики, до подачі інформації, кажуть нам про те, що після Пасхи, після Великодня очікуваного сплеску захворювання на коронавірус не відбулось. Отже, те, що казали про церкву, що вона немов би порушує умови карантину, що вона насправді є наклепом, те, що вона є розсадником коронавірусу, виявилось неправдою. Подивимось на те, як відреагували віруючі на намагання говорити із собою у відверто хамському тоні. Спостерігаємо за тим, як відреагувала церква на підпали і на тиск певних зовнішніх сил. Ми побачимо, що насправді наклепники знову зазнали фіаско. Ми побачимо, що віруючі усі у цій ситуації продемонстрували одночасно дисциплінованість, тому що до умов карантину церква поставилася досить відповідально. І ця відповідальність притаманна не лише духовенству або єпіскопату. Саме віруючі поставилися до цього дуже відповідально. Ми побачимо, що не хто з тих людей, хто церкву любить і цінує її, не злякався всього того, що ми спостерігали останніми тижнями. Тому можемо стверджувати, кампанія дискредитації, тиск, залякування знову не дали нічого. Чому? Знову не призвели ні до чого. Тому що, по-перше, і ми про це вже неодноразово казали, віруюча людина – це людина без страху. Тому що, по-друге, не можна приховати правду. І скільки би хто б не брехав, правда все одно стає очевидною. Не останнє значення має ще й те, що нашому народу притаманна певна мудрість. І навіть не маючи якихось аргументів, навіть не володіючи інформацією, люди досить добре розрізняють правду від брехні. Тому у дні, коли церква святкує перемогу Христа над смертю і гріхом, ми можемо сказати, церква знову перемогла. Перемогла тому, що на її боці істина. Перемогла тому, що зло завжди слабше за добро. Перемогла тому, що з нами Бог.